взагалі нашої команди і такої гри, як футзал. Хто менше зробив помилок, то і виграв. Ми стараємося награвати схеми, відпрацьовувати максимально в захисті, і це дає свої плоди. З кожним роком ми просто розвиваємося. Ми стараємося вчитись і додавати в тих місцях, де у нас були слабі сторони. Наша мета – вийти з групи другої ліги в фінал чотирьох, а також на наступний рік бажано йти в першу лігу футзалу.